На Миколаївщині триває запровадження нової системи здійснення державних закупівель «Прозоро». Чи вдасться запобігти корупційним проявам? Спробувала розібратись наша знімальна група. Однією зі складових корупції є непрозорість. Нова система здійснення державних закупівель дозволяє запобігти таким ризикам. Без додаткової реєстрації скористатись інформацією в електронному вигляді може будь-яка особа. Система не буде працювати, якщо там будуть тільки заказчики. І якщо говорити о заказчиках, то вчора ми провели два семінари. Я предполагал, що у мене буде порядка 300 представителів бюджетних установ організацій. Мне пришлось делать два семинара, зал был полный, то есть это сколько у нас, 250, более 500 человек приходилось доставлять стулья. Это мы говорим о заказчиках. Система «Прозоро» вже допомогла зекономити 700 мільйонів гривень в цілому по країні. У новому форматі активно працюють передусім бюджетні організації. Вітчизняний бізнес, і миколаївський, зокрема, ставиться до нього з обережністю. Цю інформацію можуть анализировать, как предприниматель, который хочет выйти на этот рынок. Эту информацию может анализировать общественник, который хочет поставить под общественный контроль закупки в той или иной отрасли. Поэтому система максимально прозрачная, просто еще раз говорю, всем надо начинать в ней работать. И самый ключевой момент, что там все как на ладони видно. Павло Москалев, Сергей Ермаков, телевизионные новости Миколаївщини.